Лікар перевіряє горло, міряє температуру і тиск, а тоді укол і все. Вакцинація від грипу пройшла успішно. Процедура ця не надто складна і не дуже болюча, стверджують у санепідслужбі. У головному управлінні Тернопільщини вакцинацію пройшли усі працівники. Загалом в області щепитися від грипу вже встигло майже 4,5 тисячі людей. Протипоказань проти вакцинації від грипу є лише два. Людина має алергію до курячого яйця. І якщо це висока температура, все, більше протипоказів немає. Ці інші можуть щеплюватися. Щеплення є рекомендовані для груп ризику. Це є і особи старше 60 років, і особи з хронічними захворюваннями, і малесенькі діти, і, відповідно, люди навіть і похилого віку, які перебувають в закритих закладах. Тому така велика маса населення може бути щеплена проти грипу з метою того, щоб захиститися і, відповідно, не хворіти. Аби зробити щеплення, звернутися треба до сімейного лікаря, який проведе огляд. Якщо людина здорова, лікар дозволить щепитися. Придбати вакцину можна в аптеці. Найчастіше її треба замовляти наперед. Ціна коливається від 70 до 80 гривень. Встигнути зробити щеплення треба до 2 годин з моменту купівлі вакцини. До того ж, обов'язково умова – дотримання температурного режиму від 2 до 8 градусів тепла. Щоб донести ампулу з аптеки у поліклініку, потрібен спеціальний холодовий контейнер. Якщо ви звернулися до лікаря, значить вам видають такий малесенький нібитку сумочку, де є контейнер. Вже холодовий елемент, розумієте? І ви, враховуючи цим, ви приходите вже в аптеку, коли ви вже чітко знаєте, що у вас є ваша вакцина, доза, ви приходите, ви її тоді забираєте з дотриманням холодового ланцюга. Після імунізації не виключно чині побічні ефекти, які розвиваються через 24-48 годин після ін'єкції. Це може бути почервоніння і набрякання руки, лихоманка і біль у м'язах, головний біль чи нежить. У такому випадку необхідно одразу звернутися до лікаря. У Держсанепідслужбі наголошують, те, що людина вакцинувалася, не означає, що вона не захворіє на ГРВІ чи грип. Щеплення запобігає ускладненням, які може принести хвороба, і діє кілька місяців.